Першим пілотним об'єктом у Хмельницькому, який відновили до первозданного вигляду, стала будівля на вулиці Проскурівського підпілля 77/1, розповідає Давид Коган, який займається організацією ремонтно-реставраційних робіт будинків. Споруда датується початком 20-го століття, і реставрувати її була власна ініціатива, щоб повернути їй автентичний вигляд. Чоловік додає, повністю очистили будівлю і ззовні, і всередині. Тут ми проводили чистку високим давленням. Тут ми проводили чистки високим тиском. Тут був невеликий шар фарби, і ми її очистили. Потім провели реставраційні роботи, швів та частково будівлі. Змінили на дерев'яні вікна та двері, впорядкували територію навколо. Тут знаходиться наш офіс. Будівля на вулиці Проскурівського підпілля 77/1 є у списку претендентів на статус об'єкту культурної спадщини, розповідає заступник начальника департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Валентина Лукашук. Таких будівель по Проскурові, колишньому Проскурові, можемо нарахувати десятки. Досить гарно ця цегляна представлена забудова на вулиці Проскурівській, на вулиці Грушевського, на Проскурівського підпілля, на вулиці Подільський, навіть вони є ці будинки. І вони репрезентують саме той характер міста, який був до набуття обласного центру, статусу обласного центру. Відповідно, якщо ми почнемо цієї технології притримуватися, місто буде мати свій вигляд. Валентина Лукашук додає, фасад старовинного будинку потрібно відновлювати відповідно до його історичного вигляду, зокрема до цегляного стилю, оскільки це історичне обличчя старовинного Проскурова початку 20-го століття. Таке рішення прийняли на консультативній раді після звернення Давида Когана з відповідною пропозицією. Всі однозначно вирішили, що все-таки відновлення цегляного стилю – це є відновлення історичного обличчя Проскурова. Старого, коли він ще був в малоповерховій забудові 19-го, початку 20-го століття. Власне, замовник пішов на такий крок, він відповідно за свої кошти чистить другий поверх, хоча має лише у власності перший поверх. Подібні роботи проводять на центральній вулиці міста за адресою Проскурівська, 17. Це будівля кінця 19-го, початку 20-го століття, каже Давид Коган. Завершити всі реставраційні роботи планують до 10-го грудня. Тут ми проводили високотехнологічну очистку паром під високим тиском. Наносили хімічну речовину і знімали спеціальним обладнанням фарбу шар за шаром. Потім проводили абразивне очищення цегли та швів. Реставраційні роботи із частковою заміною цегли на фасаді, де було потрібно. Після повторного абразивного очищення все покрили спеціальним засобом, щоб, так би мовити, законсервувати результат, захистити будівлю від впливу зовнішніх факторів. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.